Незмінно на волі. Підозрювані у земельних махінаціях Олександр Вілкул і Дмитро Колесніков лишаються на поруках. Нагадаю, у вересні екс-голові Дніпропетровщини та екс-нардепу вручили підозри. 16 вересня Жовтневий районний суд Дніпра призначав запобіжні заходи. Прокурор наполягав на триманні посадовців під вартою, але зрештою Вілкула і Колеснікова відпустили на поруки чинного народного депутата Дмитра Шпенова. Прокуратура з таким рішенням не погодилася, подала скарги до апеляційного суду. Її представники впевнені, підозрювані схильні впливати на свідків та переховуватися від правосуддя. Саме тому їх необхідно взяти під варту на двомісячний термін. 1 жовтня суддя Коваленко відхилив обидві апеляційні скарги і лишив Олександра Вілкула з Дмитром Колесніковим на поруках колеги. Я 12 числа, когда узнал, что мне хотят вручать подозру, я был вообще за границей. Я сел в самолет и прилетел. И 13 сентября я был в прокуратуре, получал эту подозру, ходил в суд первой инстанции, теперь в суд второй инстанции. Никогда я не был ни в каком розыске. Збитки, які йому інкримінуються, більше ніж 17 мільйонів. Тому ми просили заставу у розмірі не менше 17 мільйонів. Срок досудового розслідування щодо підозрюваних, якщо він не продовжується судом або прокурором не більше 2 місяців, ми будемо всіми зусиллями намагатися направити кримінальне провадження протягом цих 2 місяців до суду. Під час підготовчого судового засідання суд першої інстанції обирає заново запобіжний захід щодо підозрюваного.